Євросоюз стривожений зростанням цін на газ і електроенергію. Нині за обговорення неконтрольованого подорожчання взялися євродепутати. Страсбург закликає провести незалежне розслідування на газовому ринку. Румунія наполягає, передусім слід зменшити залежність від російських енергоносіїв. Ми повинні забезпечити всіх пальним, щоб жодна країна чи суб'єкт, будь це Росія чи Газпром, чи ще хтось небудь не маніпулював європейськими цінами на енергоносії та не міг на них впливати. Низка країн разом з Іспанією та Францією заявила, газ треба купувати з спільними зусиллями, а не окремо. Мадрид закликає переписати правила регулювання енергетичних ринків ЄС, щоб обмежити можливості спекуляцій. Досвід підказує нам, що кожна держава окремо слабша перед зовнішніми викликами. Індивідуальні уряди можуть потерпати від спекуляцій і маніпуляцій недобросовісних гравців ринку. Буває, що навіть конкурують між собою. Єврокомісія в особі Урсули фондерляїн пропонує створювати та використовувати фонди допомоги тим, хто страждає від дефіциту та високих цін, найперше споживачі та малий бізнес. А взагалі наголошує найкращий вихід із енергетичної кризи відмовитися від викупного палива. Ціни на газ стрімко зростають, натомість вартість відновлювальних джерел енергії знижується. Останні кілька років ринок альтернативної енергетики стабільний. Цілком очевидно, що в найближчі роки важливо інвестувати саме в ці джерела. На виході матимемо стабільні ціни та енергетичну незалежність. Натомість голова угорського уряду Віктор Орбан не хоче, щоб за зелений перехід платили його співвітчизники. Мовляв, це збільшить вартість комунальних послуг, зокрема за світло й опалення, а ще зростуть тарифи на проїзд. Зелена угода це опосередкований податок із усіх власників квартир, будинків чи автомобілів. І це я вважаю, неприпустимо. У Європарламенті визнають, зелена економіка та чиста енергетика будуть дорожчі за нинішні, та повертатися до попереднього рівня споживання природного газу вугілля та нафтопродуктів неможливо, вважають зелені. Викупне паливо створило ілюзію того, що дешевої енергії багато і що вона ніколи не закінчиться, але це ж неправда. Та не всі країни-члени блоку вважають, що саме Євросоюз повинен виводити їх із енергетичної кризи. Приміром, економічно багаті Німеччина та Нідерланди переконані, баланс між попитом і пропозицією повинен регулюватися ринковими механізмами.